Ну і версій багато, вони є різними, та й на це Москва має свої причини. Кремль не звинувачує Україну у вибухах у Криму, бо тоді визнаєш безсилля своєї протиповітряної оборони. Бо, мовляв, схоже, відбулося із російським кресером Москва. Таке стверджують в Американському інституті вивчення війни. Аналітики зазначають, що Україна могла модифікувати свої ракети, вже досить нам відомі, під назвою «Нептун», саме для використання у наземних цілях. Утім, нині немає жодних доказів, які б це підтверджували.